Друзі, усім привіт! Сьогодні розглядаємо самоскид Bodex. Дивіться, який красень. Самоскид Bodex виготовлений із 235-335 сталі. Красотища! Також вес 7,3. Осі БПВ на полурессорах. Гальма барабані. Дивіться, яка красотища. Циліндр на ньому новий. Колеса Дрінстоун нулячі. Рама нуляча, нульцова. Ходовочка повністю перебрана. Так що самоскидик в найкращому стані. Подшипники теж провірені. Самоскид просто огонь.